Доброго вечора. Ви дивитесь програму «Без цензури». Мене звати Наталка Гусарук. Працюємо ми, як завжди, у прямому ефірі і для вас, шановні глядачі. Тому, як завжди, за номером у студії ви можете зателефонувати і поставити свої запитання чи власну думку щодо теми, яку ми обговорюємо у студії. І сьогодні ми говоримо про те, чи є управа на порушників на дорогах. Зі мною у студії сьогодні Микола Петльовський, тимчасово виконуючий обов'язки командира батальйону, та Володимир Луцишин, активіст. Доброго вечора. Доброго вечора. Нагадаю нашим глядачам, що у нас традиційно на сторінці у Фейсбуці триває онлайн-опитування. І запитуємо ми у користувачів Фейсбуку таке. Чи почуваєтеся ви безпечно на вулицях Рівного? Наразі результати такі. Так, кажуть 19% і 81% каже, що ні. Опитування триває до кінця ефіру, тому результати можуть змінитися. Зараз попрошу наших гостей прокоментуйте, як ви думаєте, чому такі результати? Чому люди все-таки почувають себе небезпечно на дорогах? Ну, власне кажучи, важко відповісти саме, чому такий відсоток, ну, низький відсоток відчуття безпечності. Я б не сказав, що у нас великий рівень злочинності чи аварійності. Тобто прокоментувати насправді важко. На мою думку, більш-менш в порівнянні з іншими містами і, можливо, з тим часом, як було раніше, так само, як корінний мешканець міста Рівного, можу сказати, що зараз, наприклад, значно безпечніше, ніж було там от в кінці 90-х, на початку 2000-х. Тобто, звісно, місто не є зовсім безпечним, але робота в тому напрямку, щоб зробити його безпечнішим, однозначно ведеться. І я, знов-таки, як не поліцейський, як мешканець міста, бачу в тому свій результат. А як поліцейський, які заходи проводяться? Заходи як поліцейський ми вживаємо превентивних заходів. В першу чергу, це наша присутність на вулицях міста Рівного. У нас достатньо екіпажів, які забезпечують громадський порядок і реагують на звернення громадян щодо порушення громадського порядку, безпеки дорожнього руху і так далі. Пане Володимир, ваша думка? Ну, мені цікаво, серед кого проводилося опитування, чи це пішоходи і чи водії так само. Незалежно, тобто незалежно. Два варіанти відповіді. Якщо так, говорити про пішоходів, дуже є багато неосвітлювальних пішохідних переходів. І так само, якщо для водіїв, то так само є проблематика того, що пішоходи одягаються повністю в темний одяг, і їх дуже тяжко помітити. Через то безпека не на найвищому рівні. Так само, як сказав пан Микола, дійсно зроблено було вже багато варіантів. Наприклад, на Макарова був поставлений світлофор, зробляться так само освітлення на пішохідних, але їх недостатньо. Хотілося б нагадати так само там для батьків, які діти повертаються зі школи в темну пору доби, щоб в них обов'язково був якийсь світловідбиваючий предмет на одязі, на рюкзаку. Це дуже є важливо. З власного досвіду можу сказати, ну, цей факт був, ну, мною декілька разів, навіть на останньому тижні, помічений на дорозі, коли дійсно не видно людину, яка йде там або по обочині, або збирається переходити дорогу. Я нагадаю глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тому якщо ви маєте свою думку чи готові сказати, чому ви себе почуваєте на дорогах безпечно або навпаки небезпечно, телефонуйте 096 11 40 011 та висловлюйте свою думку. Або ж можете поставити запитання нашим гостям. Я ж поки що перейду до однієї із тем, яка на слуху останній тиждень. Двічі за тиждень трапився такий інцидент, що неповнолітній викрав маршрутку. Я розумію, що не зовсім можете коментувати, власне, саме цю ситуацію, але тим не менш, неповнолітні за кермом. Скільки таких фактів вам відомі і взагалі, як можливо боротися з цим, що робити? Фактів таких насправді не часто таки трапляється, особливо з маршрутними транспортними засобами. Це у нас перші такі випадки на території нашого обслуговування. Буває таке, що ми зупиняємо неповнолітніх або звертаються громадяни на лінію 102, що, на їхню думку, може неповнолітній керувати, але таких фактів насправді небагато. Пане Володимире, яка ваша думка стосовно того, щоб неповнолітній був за кермом взагалі? Все-таки, якщо він вліз в маршрутку, то значить він може керувати, правильно? Можливо, його хтось вчить цьому? З якого віку, ваша думка, потрібно було б тоді дозволити кермувати? Це складне, насправді, запитання. По тій причині, що тут вікових обмежень, ну, немає як поставити. Скажімо, там досвід інших країн, там 16 років дозволяють, нас 18 років. Я вважаю, там більше є проблематика саме в навчанні на рахунок керування і так само на вивченні правил дорожнього руху. Навіть більш дорослі люди, які мають і більший досвід керування, вони так само не завжди адекватно керують транспортними засобами і так само знають правила дорожнього руху. Тобто це не питання повнолітній, неповнолітній.
Тим не менш, наскільки мені відомо, в Україні хотіли зменшити, точніше, збільшити мінімальний вік водіїв. Як ви ставитеся до цього? Потрібно таке робити чи ні? Збільшити мінімальний вік водіїв? Ну, це, по-перше, буде неможливо по тій причині, що, наскільки мені відомо, зараз патрульну поліцію веде набор з 18 років. Патрульна поліція буде керувати транспортними засобами. Пане Миколе, ваша думка до цього? На рахунок збільшення, ну, я не бачу доцільності підняття мінімального віку, з яким дозволено керувати транспортним засобом. Тут краще вести все-таки роботу на рахунок підготовки майбутніх водіїв, щоб вони мали достатній рівень вмінь, навичок і знання вимог правил дорожнього руху перед тим, як сідати за кермо. Дійсно, перед тим, як отримують посвідчення водія, і сядуть за кермо. На яких правилах ви б наголосили? Розумію, що їх і цілий перелік, але тим не менш. Не можна сказати, що цими правилами ці обов'язкові, а цими можна нехтувати. Для того вони правила, як кажуть, вони писані кров'ю. Ну, для початку, мабуть, можна сказати те, що якщо тобі ще немає 18, то за кермо точно. На маршрутно-транспортному засобу то взагалі 21 року і має бути стаж водіння. Пане Миколе, одразу питання до вас. Які засоби контролю за дотриманням правил дорожнього руху зараз у вас є, крім превентивних, про які ви говорили? Безпосереднє виявлення. Ну, тобто ми виявляємо, розглядаємо справи про адмінправопорушення. Наша присутність, як вже говорили, це як превенція. Тобто водії себе, як свідчить практика, все-таки більш дотримуються правил дорожнього руху, коли бачать присутність поліцейських на вулицях. Знов-таки, в нас зараз вже почата робота в рамках проєкту «Безпечне місто», де здійснюється відеонагляд. Він не фіксує правопорушень, але можна відслідковувати певну тенденцію або ситуацію, яка відбувається в тій чи іншій частині міста, на тому чи іншому перехресті. І, наскільки мені відомо, органи місцевого самоврядування планують збільшити кількість камер з подальшим можливим перепрагуванням на автоматичну відеофіксацію. Ну, тобто це все-таки теж хороша, на мою думку, динаміка. Добре. Нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі, і в нас є вже перший додзвонювач. Доброго вечора, слухаємо вас. Алло. Так, добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Ви маєте запитання, як вас звати? Скажіть, будь ласка. Так, мене звати Марія, я з Рівного. Пані. Я хочу попросити. Так, ми слухаємо вас. Відійдіть від телевізора, ви можете говорити відразу в телефон і слухати нас так само в телефонну слухавку. А, я була при телефоні. Так, я хочу повітатися пана Петлянського, щоб допомогли. Пана Петлянського хочу попросити, щоб зробили на білій вулиці зебру, бо там не можна перейти. Там їдуть золоті машини і, ну, хоч би що хочеш робити. Зробили вам цей перехід? Я так розумію, ще немає його. Чи... Ні, щоб зробили зебру, бо не можна перейти дороги. І там, щоб поставили знак, щоб 40 кілометрів, щоб їхали. Вони там їхають, може, 80, так? Заїхали в заводу, забор вибили з заборами в прошлому році. Добре. Пані Марія, а скільки ця проблема у вас вже є? Скільки часу у вас ця проблема є вже? А раніше вже зверталися до когось за допомогою? Ну, зверталися до громадського контролю. О, вона ходила, що ми її підписали там документи на депутата, ми підписали. Але ось вона нічого нам зупинку зробила, а землі не зробила. А діти в школу ходять. О, треба перейти, старшим людям треба перейти. Ну, не можна притиратися, і тут ось падає, я розсунулася, підняла тапочки і Зрозуміло, пані Марія. Дякуємо вам за дзвіночок. Пане Миколо, як зможете допомогти?
Насправді, наскільки мені відомо, зараз на вулиці Білій точно є 3 нерегульованих пішохідних переходи. Тут, як пані Марія каже, зебра, і один регульований на перехресті з вулицею Млинівська. Тобто, де саме потрібен ще додатковий, і чи він там дійсно потрібен? Все-таки краще було б дійсно ці пішохідні переходи, які там є, освітлити, щоб їх належним чином було видно, і коли водії наближаються до пішохідного переходу, заздалегідь могли побачити, що на ньому є пішохід, або який намагається вийти на проїзну частину і зменшували цим самим швидкість. Тому все-таки доцільніше було б належно облаштувати ті пішохідні переходи, які там зараз є. А ось цей випадок, який описувала пані Марія, водій обіляв, я так розумію, мабуть, скалюжі і втік. Вона може його якось покарати, хоча б притягнути до якоїсь відповідальності, тим більше, що вона от запам'ятала його номер. Ну, більше за все, це лише в цивільно-правовому порядку, якщо він пошкодив там, наприклад, її одяг. А якщо так більш глобальніше подивитися, водій їхав, він там міг не побачити, що, наприклад, яма на дорозі, яка заповнена водою, це знову таки не проблема водія, а в того, що в неналежному стані чи там все-таки дорожнє покриття. І через це там утворилася вода. Тому що якби не було тої ями, то не було води, і вона б не ляпала б на пішоході. Тобто ще потрібно довести, чи водій це робив навмисно, чи випадково. Ну, отож. Добре. У нас є ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Як вас звати? Звідки ви? Мене звати Олександр, я з Вікторівського. Пане Олександре, ваше запитання, чи, можливо, ваша думка? Я хотів би попросити наших поліцейських поставити знак, що головне кільце сторони Києва при в'їзді міста Рівне. Там усе знак 411, круговий рух. Але більшість водіїв у нас, які купляють права, вони не розуміють того, що знак круговий рух є головний. Розумієте? І машини там по кільцю пропускають їх. Поставте знак, що кільце головне. Бо більшість водіїв не розуміють цього, що кільцевий рух. Пане Олександре, ви ставали свідком порушень цих? Пане Олександре, а ви фіксували якось ці випадки порушень? Повідомляли комусь відразу, коли вони ставали? Дякую вам, пане Олександре. Пане Миколо, як можете прокоментувати? Дійсно, є там така проблематика, стоїть знак «рух по колу», але багато водіїв не зменшують швидкість, тобто проїжджають ніби як по головній дорозі. Питання встановлення знаку – це все-таки до органів місцевого самоврядування, вони встановлюють знаки як власники автодоріг. Ну, ми з свого боку вже думали про те, щоб провести там певне відпрацювання для превенції, але знов-таки це буде точковий такий випадок, воно не буде діяти на постійній основі. Тому так само пану Олександру рекомендував би безпосередньо звернутися до органів місцевого самоврядування із заявою про встановлення знаку, і вони зобов'язані йому відповісти, як органи місцевого самоврядування відреагували на його звернення. Пане Володимир, можливо, ви якось прокоментуєте? Наскільки знаю, автомобілістів... У нас є 2 проблемних місця. Це перше, це дійсно там біля зоопарку на Київській вулиці, і друге, це район Городка, як їхати на Луцьк. Там Швейцарія, Городок. Там на кільці взагалі не стоїть ніякий знак про круговий рух, але там також є якби то кільце. Там його робити буде дуже недоцільним, то там по привичці всі пропускають. Проблематика зоопарка, чому пропускають дійсно машини, які рухаються по кільці, по тому причині, що крім в'їзду на кольцо, знак стоїть тільки з 2 сторін. Якщо їхати в сторону Києва по Київській вулиці і зі сторони Києва. Якщо там з прилеглих територій виїжджати або з інших, ну, напрямків, то там не стоїть знак, що
рух по колу і все інше. Потрібно ставити знаки, патрульна поліція могла б написати приписи про те, що там не встановлені відповідні знаки, оскільки рух по кільці, він не дає знак пріоритета, але згідно правил дорожнього руху, кожне кільце в нас є головним. Тобто там виходить, що має бути знак, де знаходиться головна дорога і які саме є головними дорогами. Додаткова біла табличка. Таких є два дійсно проблемних кільця. Добре. Які порушення взагалі є, можливо, найпоширенішими серед кермувальників у нас в місті? Якщо в місті взяти, то це порушення правил зупинки і стоянки. Це вони однозначно у нас на першому місці. Далі, що таке можна сказати, це порушення правил проїзду перехресть, дотримання рядності при проїзді тих самих перехресть, розмови по телефону під час руху транспорту в транспортному засобі, користування засобами зв'язку, тримаючи їх в руці. Ну, це все-таки в місті ключові будуть. Ну, однозначно, це порушення правил зупинки стоянки, найбільше цих порушень. Чому це стається? Чому порушують? Якось пояснюють? Глобальне питання, щоб сказати, чому порушують. Мабуть, по-першу, найчастіше це таке звучить відмазка, не побачив знак, так? Або чи не як? Побачив знак, або найчастіше навіть так стоїть питання, де мені зупинитися. От. Цим самим апелюють водії до працівників поліції. В більшій мірі, на мою думку, що коли будувалося місто Рівне, не передбачалося інфраструктурою, що буде такий наплив транспортних засобів. І зараз, коли їх стало більше, місць для паркування пропорційно збільшенню кількістю автомобілів або відведених місць для паркування не збільшилось. І от тому, от, хто не хоче десь там далі поставити свій автомобіль і більше пройти ногами там до місця свого призначення, ну, він порушує правила дорожнього руху. Але що змушує водіїв все-таки порушувати? Невже важко так поставити автомобіль десь далі або не розмовляти по телефону? Не важко. Є такі люди, що дійсно дотримуються правил дорожнього руху, абсолютно там і не порушують. Немає таких людей. Які абсолютно не порушують 100%? Так. Якщо є люди, які це стверджують, значить вони не знають правил дорожнього руху. Або є люди, по яким не зафіксовані випадки порушень правил дорожнього руху. Це вже можна так сказати. Я як працівник поліції тоді перефразую цю фразу. А ви як активіст, як би сказали? На рахунок, я кажу, що немає людей, які не порушують правил дорожнього руху. Тобто всі порушують? Всі порушують. Питання, хто більше, хто менше. Якщо людина стверджує, що вона не порушує правил дорожнього руху, значить вона їх не знає. Тобто все одно десь якісь ситуації, але будь-яка ситуація буває, там аварійна, не аварійна, ще щось. Тобто завжди, час від часу водії порушують. Ну, всі ми люди, всі ми помиляємося, тобто це є природньо. Ну так. Природньо. І знову таки, от як ви кажете, найбільше водії запитували, перепрошую, водії, пояснюю, що спішили. От я спішив через те, я там проїхав на жовтий або зупинився тут. Добре, у нас є ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрий вечір. Як вас звати? Звідки ви? Слухаємо вас. Ваше запитання. По-вашому, можна от покарати порушників чи змушувати їх все-таки? Під знаком що? Що немає статті такої? Ну, можливо... То в чому причина може бути таких дій? Наказувати надо, там стоять машини куча на тротуарах. Просто вони в магазині, вони
А за ваші 40 років стажу ви хоч раз порушували? Ні, то є порушення, розумієте, з перешення, це без цього не може бути. Тобто всяке бувало? Десь вискочив з душнопресі, я це все розумію. Ну, стоять по хану, є десь по тротуару, просто невозможно. І стоять тут, жахом остановка запрещена, а він стоїть, це невозможно. Тобто декому не вистачає, мабуть, трішки совісті або якогось страху, щоб все-таки не порушувати, так? Ну, треба, щоб поліція підзаймала. Добре. Дякую вам, пане Валентине, за вашу думку. Нагадаю нашим глядачам, що працюємо в прямому ефірі, ви так само можете зателефонувати до нас, висловити свою думку або ж поставити запитання. 096 11 40 011. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Зараз скажу так, що наші журналісти, коли готували випуск, запитали у рівнян теж питання, що і псуть у Фейсбуці, чи почуваються вони безпечно на вулицях Рівного. Давайте послухаємо їхню пряму мову, що вони кажуть. Ну, як вам сказати? Не зовсім. На переході я виходив на центральну вулицю, там з мого, за містом я живу, стояв на переході хвилин, пару хвилин, і ні один, що мали мене пропустити, бо там пішохідний переход. Не зупинився ніхто. Більш-менш, у центрі, так. Да. Небезпечно. Безпечно. Ні, небезпечно. Особливо північне, там біля Фреша, до велика дорога, дуже часто їздять дуже швидко. Плюс 25-та школа, переход, поліцейські поставили, також буває небезпечно. Ні, бо машини їздять, не дивляться правила вуличного руху, не цього. Навіть на переході боїться перейти, якщо не регульований він. Ну, в обласному центрі так. Якщо ви маєте на увазі місто, то так. Ну так, в принципі, хіба що як десь ожеледиться якась так от слизько, ну тоді десь вже думаєш, що краще взути, щоб не так ковзати по поверхні. Ну а так, в принципі, ну бачимо, що дорога не до кінця рівна, ну але не настільки вже, щоб перечіплюватися через оці вибоїни і десь падати. Такого, ну не пригадаю, коли це в мене було, десь отак от не взимку. Ось такі думки у наших жителів обласного центру. Як би ви прокоментували їхні позиції? Адже все-таки, як бачимо, розбіглися твердження. Хтось почуває себе безпечно, хтось ще не зовсім. Ну, все-таки радує те, що значний відсоток справді почуває себе безпечно на території нашого міста. А, знов-таки, небезпечно почувають громадяни при переході проїзної частини, при виході на дорогу. Не можна біля кожного пішохідного переходу поставити поліцейського, який буде регулювати рух і зупиняти там транспортні засоби, які рухаються. Тому тут повинна бути відповідальність як і водіїв, так і пішоходів. І пішохід повинен так само враховувати, подивитися на ту саму проїзну частину, чи потрібно зараз цей момент виходити. Заборонено раптово виходити так само пішоходу на проїзну частину, врахувати час доби, оглядовість. І так само повинні робити це водії. В першу чергу, ну, безпека – це відповідальність кожного. І водіїв, і пішоходів, і всіх мешканців міста Рівно. Ми її разом формуємо, не лише як працівники поліції. Пане Володимир, ваша думка? Ну, навіть не знаю, що сказати, якщо чесно. Чому так? Ви можете говорити з позиції пішохода або водія? Ну, з позиції пішохода, коли я пішоход, я боюсь водіїв. Коли я водій, я боюсь пішоходів. Я скажу так. Через те, що, як сказав пан Микола, дійсно заборонено раптово виходити на проїжджу частину на пішохідний перехід. У нас є безліч велосипедистів, які просто виїжджають на своїх велосипедах. Швидкість руху велосипеда набагато більша, ніж пішохода. Таким чином водії не встигають відреагувати на них так само, як на звичайну людину, яка буде рухатися. Так само, коли рухається автомобіль, пішохід може не розрахувати, так само вийти теж може бути зіткнення. Був свідком, це, до речі, показували перехід біля Звати Плази. Автомобіль закінчував маневр. Пішоходи вирішили не дочекатися зеленого світла, почали раніше йти. Через то автомобіль був заблокований пішоходами прямо на пішохідному переході. Через те, що дехто почав його обходити попереду, інші позаду, інші там матюкалися, чуть ли не кричали на водія, що він там не сповна розуму. А автомобіль в цей момент був якби то заручником ситуації, через те, що і перед ним, і за ним йшли пішоходи. Хоча просто треба було двом людям дочекатися, і всі могли би комфортно перейти пішохідний перехід, не довелося би обходити машину і спереду. Ззаду. Тобто, ну, проблема вона є взаємною. Не можна сказати, що в нас тільки водії погані, або в нас тільки пішоходи погані. Просто потрібно більше культури і взаємоповаги один до одного, і тоді, я думаю, все буде набагато краще.
Зараз почуємо ще думку когось із наших додзвонювачів. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрий вечір, як вас звати? Звідки ви? Пане Анатолію, у вас є запитання, можливо, чи думка стосовно того, хто є порушниками на дорогах? У мене є пропозиція. Наприклад, коли рухаєтесь з Батьківського на Пігоночку, там змітка на дві полоси дороги. Люди їдуть, як правило, хто повертає направо, там є зелена стрілочка, вони цей повертають направо, спокійно собі йдуть далі. Дуже часто там Дякуємо вам, пане Анатолію. Це все, що ви готові сказати? Так, слухаємо. Вулиця Степана Бандери. Є такий там пішохідний перехід. Не доїжджаючи меморіалу, там, де там дуже темне, не світлене місце, і коли зустрічна машина їде, світляє фарами, пішохідний взагалі впізнає сам там чи зміну людину. Три слухачі від кінця, від сторону радіозавода, там дубинка така, спустилися вниз, там є нерегульований пішохідний перехід. І там дуже недичаче поміша, правильно, мені підказує жінка. І там дуже небезпечний пішохідний перехід. Коли це в темну пору доби, там нічого не світлюється, там, ну, я кажу, що я сам там чи зміну людину, нічого. Добре. Пане Анатолію, як ви думаєте, пане Анатолію, яка ваша думка, як можна зменшити кількість порушників? Чи є на них управа? Тобто лише так можна? По вашому діючі штрафи не діють, правильно? Неефективні. Добре, дякуємо вам за вашу думку. Нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Так само чекаємо на ваш дзвіночок і, можливо, ваше питання або вашу думку стосовно теми ефіру. Панове, до вас зараз відповідне питання, як можна допомогти в питанні пана Анатолія і, знову ж таки, як боротися з порушниками. Гривня, мабуть, не діє. Гривня насправді діє, але ж всіх так само не притягнеш до відповідальності і, повторюсь, біля кожного порушення не поставиш поліцейського. Можливо, частково допомогло б вирішити проблему, от якщо говорити про паркування, це введення інспекторів з паркування від муніципальних органів. Ну, тобто, як є в нас досвід і в Львові, і в наших сусідів, і в Луцьку, в деякій мірі реагують вони, ну, на порушення вони реагують і в деякій мірі допомагають розвантажити ситуацію по паркуванню. Але знов-таки треба шукати проблему, от взяти вулицю Здолбунівська, чому там паркуються? Тому що там ринок. Ринок в центральній частині міста, оптовий ринок. Можливо, якби там не було ринка, то не було б потреби там паркуватися іншим автомобілем. От так. Пане Володимире, знову ж таки звертаюся до вас. Та сама проблема, немає паркомісць. У мене особисто офіс в центрі, якраз біля, ну, між двома ринками, між продуктовим і речовим. Там дуже часто я по півгодини можу паркуватися. Тобто, коли мені потрібно йти на роботу і щось робити, я півгодини шукаю просто місце, де можна припаркуватися. Тобто, дійсно, якщо будуть паркомісця, якщо побудують якийсь паркінг великий, ну добре, в центрі в нас, в центрі міста є три ринка, дійсно, і туди має багато транспорту приїжджати, який обслуговує ринки, так само покупці і все інше. Тобто їх не можна просто кудись діти. Вони туди приїжджають, вони там щось купують і вони звідти їдуть. Або забираємо ринки, або будуємо якусь парковку. Якби побудували якусь там підземну, надземну парковку на велику кількість паркомісць, ну то можна було би запускати інспекторів муніципальних по паркуванню.
керуванню, і можна було би тоді якось це питання регулювати. А якщо людині дійсно немає де поставити автомобіль, ну вона змушена порушувати правила дорожнього руху. Якби паркомісце десь було влаштоване трошки далі від вашого офісу, ви б залишали там автомобіль, а потім проходили пішки? Звісно, що так. Да. Так само я працюю, в мене є варіант, що мені потрібно щось винести, якісь важкі речі. Тобто це не просто, що мені потрібно вийти і пройтися. Тобто мені самому не потрібно, ну не тяжко пройтися, але якщо мені потрібно ну, завантажити якісь речі або вивантажити, я їх ж не маю змоги носити там за 400, за 500 метрів через те, що це треба або збирати більшу кількість людей, або тратити на це набагато більше часу. І другий момент, про який говорили з паном Анатолієм із Рівного, про те, як карати порушників. От ваша думка, розмір штрафів, потрібно його, можливо, збільшувати? Я би хотів би ще доповнити то питання, яке ми, ну точніше, яке поставив пан Анатолій на рахунок пішоходів. Одного переходу біля Фламінго. Там дійсно є проблема, і так само значна проблема – це те, що я казав, що люди, ну, багато людей, особливо пішоходів, взагалі не знають правил дорожнього руху. Елементарних, які стосуються безпосередньо до них. Людина там, або пішохід, який виходить на проїжджу частину, неважливо, чи він рухається по обочині, чи він переходить дорогу, зобов'язаний себе позначити якимось чином, не то, щоб його бачили водії. Тобто там навіть на тому самому пішохідному переході на Степана Бандери було б набагато менше проблем, якби дійсно пішоходи дотримувалися цього пункту правил дорожнього руху. Через те, що водії б їх бачили. Ну, тобто освітлення поставити там довго, гроші, там потрібно рішення прийняти. Але якби елементарно пішохід, який підходить, ввімкнув би ліхтарик на телефоні і з ним би переходив, водій би його набагато краще бачив. Добре. У нас є ще один телефонний дзвіночок. Давайте послухаємо, про що тепер хочуть запитати або сказати. Доброго вечора, слухаємо вас. Алло. Так, доброго вечора. Як вас звати? Звідки ви? Доброго вечора. Мене звати Сергій. Я хотів би задати питання з приводу вулиці Шкільної. Це район Гарячого Горинку. Я там проживаю. Тобто там дуже важко поїхати і заїхати під час робочого дня. Там в тому числі паркується незручно і постійно створюється пробки. І може виникти друга ситуація, чим дай Бог комусь стане зле і не знає, куди заїхати швидка чи пожежна. У вас одненьке запитання, так? Так, і ну, ще питання є. Є такі пішохідні світлофори, їх ще в Рівному трошки залишилося, які, коли їдеш автомобілем, не мигає три рази зелений, а потім жовтий червоний, а відразу мигає жовтий сигнал світлофору і червоний. Тобто не встигає перегулати по швидкості, ну, скажімо, 50-60 км в час. І це приводить до такого, ну, скажімо, аварійної ситуації з пішоходом. Є такі ще у нас світлофори, які хотіли, щоб їх відрегулювали. Ну, а де саме такі світлофори є, можете сказати? Я вам назву це світлофор між кільцем Дідін і кільцем Поторенко. Там є така пряма ділянка дороги, коли ти їдеш, особливо зі сторони Поторенка. І то вмикається світлофор. Добре, дякуємо вам. Знову ж таки, спочатку питання до вас, пане Миколо. По світлофорам взагалі в нас в місті Рівному можна було би переглянути циклічність світлофорів, що так само частково допомогло б розвантажити завантаження ділянки на автодорогах. По тим об'єктам, які працюють з порушенням вимог, ми складаємо відповідні документи і направляємо для власників для усунення тих об'єктів, тих проблем. І про вулицю Шкільну ще було перше запитання. Про вулицю Шкільну, так само, як і про інші місця, знаків можна наставити багато і заборонити будь-куди знак. Але якщо зараз порушують правила паркування, то ще знак бережеві точно не будуть порушувати вимогу знаку, приїзд під той знак. Все-таки, якщо щось забороняти, доцільніше було передбачити, куди можна ті автомобілі перемістити з тої вулиці Шкільної. То фактично потрібно комплексно підійти до цього питання. Звичайно. Ну, якщо ми хочемо вирішити питання, то ми саме в корінь проблеми треба вирішити.
Добре. Сподіваюсь, пан Сергій отримав відповіді на свої запитання. Одне із того, про що ми сьогодні з вами говорили, це, знову ж таки, велика кількість транспорту в центрі міста. Пан Володимир, ви є автором петиції, правильно, про те, щоб перекрити рух транспорту вулицею Соборною і зробити її фактично пішохідною. Саме так. Чому так раптом захотіли? Як буде тоді своїм автомобілем? Та не проблема своїм, не своїм автомобілем. Я просто читаю так само петиції, там приймаю участь в громадському житті, намагаюся слідкувати за електронними петиціями. Ті, що вважаю потрібними, підписую обов'язково. Ось, просто мене дістали деякі безглузді петиції через те, що є проблематика там пішоходів, водіїв, людей, які користуються громадським транспортом, людей, які користуються особистим транспортом. Наприклад, там ніхто із водіїв не любить маршрутки через те, що вони там багато навіть хто понаціпляли ззаді на наліпки, що там маршрутку треба випустити, коли вона виїжджає з зупинки. Але дуже багато маршруток забувають про те, що потрібно вказати поворот, коли ти виїжджаєш, а не просто руль кудись дьорнути і кудись поїхати. Через то ця петиція була створена для того, щоб показати людям абсурдність деяких петицій. Через те, що якщо ви хочете закрити Соборну, там були люди, там знімали рівне один сюжет, так само опитування проводили. Там люди пояснювали, що от вони через центром вони дуже довго їдуть, бо там плюс там 5-7 хвилин вони тратять кожного дня. Так само інші водії, які рухаються центром, так само тратять той самий час, але вони хочуть всіх забрати для них, щоб було комфортно. Ну то давайте вже тоді що, закриваємо повністю Соборну, тоді всім буде комфортно. Там будуть пішоходи ходити і все буде класно. Ви свідомо створили цю петицію? Так, я свідомо створив цю петицію для того, щоб показати людям, що до вирішення питання потрібно підходити комплексно. Тобто, якщо там, допустимо, у нас затори по вулиці Соборній, то потрібно там або її розширяти, або розглядати варіанти, як, наприклад, зменшити навантаження на вулицю Соборну. Один із варіантів, я вже давно хотів його організувати, весь час не було варіанту, це зробити проїзд під мостом і виїжджати на вулицю Набережну. Тобто, коли ми проїжджаємо по мосту, рухаємося в напрямку центра, по вулиці Гоголя повертаємо праворуч і проїжджаємо під мостом, і їдемо до набережної. Таким чином дуже багато транспорту, яким потрібно там в район Північного, в район проспекту Миру, вони зможуть одразу покинути дану вулицю, а не їхати до самого кінця через те, що петлюри в нас завжди забита, туди ніхто не повертає. А потім вони здійснюють поворот ліворуч аж біля екомаркета на перехресті там Чорновола, Міцкевича, Соборна. Тобто, якщо забрати хоча б цей транспорт, який ну йому не потрібно їхати по Соборній далі. Він міст переїхав і втік, або зробити міст біля переїзду, щоб не було переїзду, тоді можна буде закривати Соборну, бо буде альтернативна дорога. А якщо немає ніякої альтернативи, а просто мені погано, давайте зробимо комусь ще гірше, бо типу я тут відійшли. Ну то вибачте, давайте ну тоді вже зовсім все закриваємо і все. Типу, вам не подобається, нам не подобається. Давайте послухаємо ще одного нашого додзвонювача. Доброго вечора, ви в ефірі. Слухаємо вас. Доброго вечора. Як вас звати? Звідки ви? Пане Василю, ваше запитання чи можливо ваша думка щодо ефіру нашого? Thank you.
Василю, а ви водій? Ми на спинку як їхали, то серед білого дня він на червоні, а з спиною біля автовокзалу. Я почав вишивати, я кажу, це якийсь наркоман, я ще таких не бачив водіїв. А хто є? Це ж ніхто не поставиш на кожному перехресті. На перехресті, так, колись іще, при Союзі, то я сказав, там може штрафів наложити. Стільки, що страшне, через те, що там сплоші рядом. Дали тобі гаї побачити, то тебе бояться. А так, іде як хто хоче, ну хто його запише, там на ту запише, нічого не дасть. Право потримати, терпіння, совість. Дякую. Дякуємо вам, пане Василю, за вашу думку. Повернемося до нашого питання щодо перекриття вулицею Соборною. Сьогодні наші журналісти... Ні, це нічого не дасть. Оце поїхати, значить, Млиновська буде. Бандери замислив, до Сухоті там ще більш-менш через стін має, що можна повірити. Соборна нічого вона не дасть. Особливо там біля півзавода одна пробка. Там нічого рішити не можна. Через те світофор постав один, то... Пане Василю, то все-таки як можна вирішити тоді це питання? Ой, це дуже трудно. Це не можна зробити так у Люксембурзі, але пише, що безплатний проїзд у транспорті. То це якби у такій країні багатий, то можна було десь за городом поставити машини, щоб стояли на стоянці, і транспортом їхати. Добре, дякуємо вам дуже за вашу думку. Дякуємо вам. Знову ж таки, пан Василь так само заговорив про вулицю Соборну. І наші журналісти сьогодні запитували у рівнян про те, чи варто перекривати вулицю Соборну. Давайте послухаємо їхню думку. Обов'язково, але треба об'їзна дорога. Десь, я не знаю, обов'язково. Дуже транспорту багато. В рази, пару років назад, я не знаю, трошки більше, транспорту стало в рази більше. Ну, якщо переходів ще збільшити, то думаю, що ні. Тому що недостатньо. Тут, наприклад, це дуже такий перехід великий. А в остальних місцях вже є, там, напроти старого універмага, все є. Ну, десь збільшувати це все треба. Ні, не варто. Він і так вже щось перекритий. Нікуди добратися не можна. Я думаю, варто. На Соборній? Ну, мені кажеться, на вихідні можна було би спробувати. На вихідні. А так, думаю, не варто. Адже це основна, як би можна сказати, дорога для розв'язки інших вулиць. На Соборній перекривати, ну, менше, щоб машин було, бо і такі затори, що можна і не проїхати, дуже багато є. На Соборній, ну, я не водій, тому, ну, як би мені важко сказати. Було б, звичайно, мені, як пішоходу, як правильно сказати, то звичайно пішоходу, то мені було б зручно, звичайно, якби можна було перекрити рух. Якщо це можливо, звичайно. Ну, але я думаю, вряд ли це можливо, і до такого рішення, це дуже серйозне рішення, щоб можна було там по думці громадян це вирішувати. Я думаю, що це певні компетентні органи мають це вирішувати. Я не вважаю, що він має бути повністю перекритий. Все-таки це одна з таких основних артерій в місті. Інша справа, що потрібно, щоб були якісь альтернативні об'їзні шляхи, от, і щоб це не була безальтернативна така, безальтернативний спосіб руху, щоб от можна було в якісь місця дістатися, в тому числі і не по Соборній. Ми перейдемо до обговорення коментарів людей трішки пізніше, тому що в нас зараз знову ж таки є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, слухаємо вас. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, мене звати Світлана, місто Рівне. Слухаємо вас, пані Світлана. Яким чином впливати на такі ситуації, коли ти йдеш за пішоходом і бачиш, що працівники національної поліції явно порушують правила дорожнього руху? Телефонуючи на службу 102 і розказують цю ситуацію, яка виникає, через декілька хвилин починають телефонувати представники даної служби і надавати роз'яснення в користь не пішохода, а в користь національної поліції.
І ще одне запитання. Чому наша національна поліція, коли їдеш по місту, ти реально бачиш, ну, я вам поясню, реальне поповнення бюджету, несанкціоновані стоянки автомобілів, де вони не повинні стояти взагалі? Чому національна поліція не бере за це штраф? Візьмемо елементарне кафе «Сицилія». Подивіться, теж рядом проїдьте. Машини, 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 аж до самого готелю «Мир». І ніхто нічого не робить. Дякую, чекаю відповіді. Дякуємо, пані Світлану. Пане Миколу, щодо першого запитання, я так зрозумів, коли дозвонювач телефонує на лінію 102, з ним зв'язуються працівники відділу моніторингу, і вони не роз'яснюють законодавство в користь там працівників поліції чи ще певного громадяна. Вони роз'яснюють вимоги так, як вони є. Якщо є дійсно склад порушення в діях працівників поліції, вони притягуються до адміністративної, до дисциплінарної і так далі відповідальності. Щодо, знову таки, порушення правил і чого поліція не бере штрафи, поліція ж, ну, не має таких повноважень брати штрафи. Тобто ми виявляємо правопорушення, розглядаємо справу про адмінправопорушення і накладаємо адміністративне стягнення. Далі тоді особа сплачує на користь держави той штраф. Але знов таки повторюсь, завданням працівників поліції є не виключно працювати по парковкам. Ми не є паркувальниками, ми є працівники поліції. І першочергово ми реагуємо на дзвінки з лінії 102. Можна навіть поставити екіпаж, який буде відпрацьовувати порушення ПДР, от стояти біля автомобіля, змоделює ситуацію, чекати водія, тому що в більшій мірі покинуті, призапарковані, буде правильно сказати, автомобілі знаходяться без водіїв. Буде чекати екіпаж водія, але надійде виклик на службовий планшет з лінії 102, екіпаж буде вимушений їхати реагувати на заяву і звернення громадян. Тому ми своїми силами повністю питання парковок вирішити не можемо. Тому це потрібно знову-таки вирішувати в комплексі. І ми не є виключно паркувальниками, ще раз повторю. Тобто, якщо рівняни раптом бачать факт того, що є порушення, то їм в першу чергу потрібно на 102 телефонувати. На 102 зателефонувати, вказати марку, номер транспортного засобу, навіть якщо працівники поліції не будуть в той час, вони будуть встановлювати водія, опитувати водія, інших свідків, збирати фактичні дані. І якщо дійсно буде підтверджуватися факт порушення, будуть розглядати відносно водія справу про адміністративне порушення. А за скільки часу екіпаж повинен бути на місці? Такої вимоги за скільки якби немає, але в середньому ми з моменту отримання виклику в межах міста Рівного пробуваємо за 7 хвилин. А якщо раптом водій вже поїхав, чи буде достатньо для вас того, що очевидець зафіксував номер транспортного засобу? Ми однозначно відреагуємо на його звернення. Якщо водій поїхав, ми встановимо місце перебування згодом водія, тому що ми однозначно маємо доопрацювати вже це звернення. І або спростувати, або підтвердити факт адміністративного правопорушення. От, для прикладу, до нас звернулись громадяни з заявою, що їх не пропустили на пішохідному переході. Ми встановили особу водія, опитали, він підтвердив факт, що таке було. Це от буквально на цих вихідних було. Водій підтвердив, що він не пропустив пішохода, і відносно нього було розглянуто справу про адміністративне правопорушення і притягнуто його до відповідальності. Бувають випадки, що ми встановлюємо особу водія, але він заперечує свою провину, інших доказів немає, що і він не повинен доказувати водію свою правоту. Ми не можемо підтвердити його вину і, відповідно, не починаємо розгляд справ. Давайте повернемося все-таки до того, які коментарі заслухали наших рівнян від зняті стосовно того, чи перекривати вулицю Соборну. Все-таки є думки, щоб перекривати. Ваша думка. Ну, можна це допустити? Зараз місто до того не готове, щоб перекрити вулицю Соборну. А хоча б раз на тиждень, наприклад, робити неділю таким днем профілактики? Можна робити, але знов-таки в неділю у нас практично всі вулиці не є завантаженими. Можна будь-куди і проїхати. Якщо ми закриємо Соборну, ми тим самим завантажимо Степана Бандери, Млинівську, князя Володимира. Зараз такої доцільності, наприклад, ми як працівники поліції не бачимо. Пане Володимире, ваша думка? Як бачите, петиція має прихильників. Аналогічна ситуація, немає сенсу. В основному субота, неділя більш розвантажені дні, в робочі дні, там навіть в понеділок більше Соборна завантажена, навіть незважаючи на те, що базар нібито вихідний. А якщо перекривати, наприклад, в певний час доби, тобто на ніч, тоді, можливо, не буде якихось там ревів моторів? Я не бачу доцільності перекривати Соборну. Це дуже велика проблема міста Рівного, оскільки це є безальтернативний шлях. Так само в нас перекрита вулиця 16 липня, поворот Соборної на 16 липня. Так само перекритий поворот, якби то на продуктовий ринок, там навіть підземний перехід має вихід. Дуже є багато закритих. Через то Соборної нікуди не можна з'їхати. І
Немає варіанту, куди під'їжджати. Якби все-таки довелося перекрити Соборну, які були б альтернативи тоді і яка ваша думка, чи реально було б це зробити? От петиція набирає, наприклад, ви альтернативу можете побачити там на 24 серпня, коли Соборна перекрита, коли всі інші вулиці стоять, коли на переїзді безліч маршруток, або ще коли більше труднений рух. Рух взагалі не буде можливий. Перекрити можна завжди, але який ми результат від того хочемо отримати. Знов таки, якщо ми говоримо про перекриття вулиці Соборної, так, там в далекій перспективі це можна зробити. Можна зробити і пішохідною частиною, центральну частину міста, але треба тоді зрозуміти, які там об'єкти інфраструктури перенести в інші місця, десь там на окраїни міста, звідки з'їжджаються громадяни. Ті самі оптові ринки, куди їду зі всієї області, щоб розвантажити трафік на центральних вулицях міста, для того треба ряд питань вирішити. Один із моментів, про який сьогодні говорили, пане Володимире, ви це згадували, коли порушниками правил дорожнього руху є водії транспортних засобів громадського транспорту. Скільки таких випадків фіксуєте, як їх притягуєте до відповідальності? І чи реально їх притягнути? І наскільки знаю, в соцмережах все одно люди активно так само діляться якимись фото чи відео того, коли вони фіксують такі порушення. Впливає це якось на водіїв, не впливає? Що робити з цим? Однозначно це впливає, і все-таки нашим мешканцям міста або гостям, людям, які перебувають в місті, частіше треба було б звертатися з такими фактами на лінію 102. Дуже добре, якщо є відео, це відразу доказ. Ми встановлюємо, тим більше особу водія маршрутно-транспортного засобу легше встановити. Він їде по певному маршруту з точки А в точку Б, як мінімум можна приїхати і розглянути справу про адміністративне правопорушення. Є звернення громадян, ми на них відповідно реагуємо, і якби це хороша практика. Знов таки, це цим самим водії маршрутних транспортних засобів відчувають відповідальність, що якщо навіть працівників поліції немає, але я десь тут собі дозволяю порушити, то можуть бути громадяни, які зафіксують факт порушення і нададуть його працівникам поліції. Добре, у нас є ще один телефонний дзвіночок. Давайте послухаємо. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрий вечір. Як вас звати? Звідки ви? Пан Віктор, місто Рівне. Пане Вікторе, маєте запитання чи, можливо, хочете висловити думку щодо того, як... Запитання і думка. Давайте. Перше, по поводу вулиці Соборної, в принципі, вже було відповіді, що якщо тих кільканадцять тисяч автомобілів прибрати з Соборної, напрошується питання, а куди їх подіти? Тобто ми уберемо Соборної, але ми створимо транспортний колапс на Степана Бандери, і на інших, князя Володимира, і все. Це зрозуміло. Тобто логіки я не бачу освобождати Соборну і стопорити половину міста по об'їзних дорогах. Це моя думка по поводу заборони по Соборній. Мене є ще таке пропозиція, я звертаюся до пана в поліції, я не знаю, як його звати. Пан Микола. Є проблемне місце на вулиці Карнаухова біля міської лікарні. Там є світлофор, центральна міська лікарня. Збоку є будівля такого світло-сірого кольору, голубоватого. Там знаходиться супермаркет «Наш край», аптека «Віса», там нова почта, відділення, там кав'ярні. Ви розумієте, про яке будівлю говорю? Так. Так, розумію. Розумію. Продовжуйте. Так. І там ззаду є такий проїзд невеличкий до корпуса, якщо ви знаєте, там такого збоку. Там є, вигружаються автомобілі супермаркета, приїжджають і по 5-тонники, і вода, молоко, хліб, ковбаса, автомобілі нової почти приїжджають. Вигружаються там аптечні склади, приїжджають швидка допомога, привозять хворих. Там є задній вход і рампа. Тобто цей проїзд використовується дуже інтенсивно для забезпечення роботи цієї будівлі. Але там збоку приїжджають автомобілі і просто-напросто влаштовують там парковку. Тобто там є проїзд на території
власний на випадок надзвичайної ситуації. Представимо, що сталося, не дай Бог, якась надзвичайна ситуація, і ті десятки автомобілів, які просто забита територія міської лікарні, це не територія міської лікарні, це сама велика сплошна парковка, де просто не можна проїхати. Пане Вікторе, зрозуміли? Станеться пожежний виїзд закритий, заблокований. Чи можна зі сторони поліції провести там якесь обстеження і поставити знак «Стоянка заборонена» або навіть кирпич «Віз заборонений на ту територію», щоб це була територія для автомобілів, які обслуговуються і мають право погрузки-вигрузки товару? Добре, дякуємо вам, пане Вікторе, за запитання. Пане Миколо, до вас. По-перше, треба встановити, кому належить та територія і саме оцей проїзд. Чи це він до органів місцевого самоврядування, чи прилегла територія торгового центру, який там розміщений. Але знов-таки повертаємося до того, коли будувався сервісний торговий, перепрошую, центр, десь не спланували, як його обслуговувати, щоб будуть приїжджати туди люди, треба будуть вантажі розвантажувати і так далі. Зараз вже зіштовхнулися з тою проблематикою, що от є проблема. Водії так паркуються, тому що їм там нічого не забороняє легковим транспортним засобом там припаркуватися. Як вирішити питання? Ну, по-перше, однозначно бажано було б або до нас звернутися, або до органів місцевого самоврядування, щоб ми зрозуміли, чия це територія. І тоді вже, якщо територія міста, від міста вимагати встановлення знаку, стоянка заборонена. Але знов-таки, знак ми поставимо, а паркуються там і так само працівники торгового центру, і медичні працівники, там є і торгівля, і так далі. Їм десь треба буде все-таки перепарковувати свої автомобілі, а поряд тільки територія лікарні, яка вона знову завантажена. Достатньо звернення на 102, чи, можливо, потрібно якісь письмові? Достатньо буде звернення на 102, і працівники поліції приїдуть, якщо треба, складуть обстеження вуличного шляхової мережі і проведуть всі необхідні роботи. Добре, дякую вам за ваші відповіді, за ваші коментарі. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про те, чи є управа на порушників на дорогах. І в нас на сторінці у Фейсбуці тривало голосування. Ми запитували, чи почуваєтеся ви безпечно на вулицях Рівного. 17% сказали так, 83% сказали, що ні. Дані фактично не змінилися. Ми дуже багато говорили про водіїв-порушників. Тим не менш, нагадаю, що як би там не було, але пішоходи теж є безпосередніми учасниками. Учасниками дорожнього руху, тому так само не забувайте про те, що ви так само їх маєте дотримуватися. Будьте обережні, слідкуйте за тим, як ви ходите і де. Дякуємо вам за розмову. Дякуємо нашим глядачам. Нагадаю, що наступний ефір буде в середу, так само о 19:30 у прямому ефірі. До зустрічі!